Ваша високоповажності, пане міністр, пані амбасадор, шановні колеги, дуже радий вашому візиту до Києва, нашому спілкуванню. Український народ дуже цінує всебічну підтримку Об'єднаного Королівства з перших хвилин цієї повномасштабної агресії до сьогоднішнього дня в протидії Росії в збереженні нашої державності. Ми уважно, звісно ж, спостерігаємо за міжнародними подіями і надзвичайно цінуємо всебічну підтримку на міжнародній арені зі сторони Британії, особливо під час перемовин лідерів групи 20. Хотів би особисто подякувати керівництву Сполученого Королівства, вашій особі, за стимулювання міжнародної спільноти до необхідності підтримки нашої держави, до необхідності засудження російської неспровокованої масштабної агресії проти України та безстрокової підтримки нашої держави протягом всього часу цієї масштабної агресії. Масові ракетні обстріли Києва і України, які руйнували цивільні об'єкти, критичну інфраструктуру, були здійснені під час зустрічі лідерів групи 20. Росіяни цинічно, розповідаючи про необхідність примушення України до переговорів, далі продовжують свої терористичні атаки і залякування абсолютно безперервно, незважаючи на реакцію міжнародної спільноти. Mr. Prime Minister, it is a genuine pleasure to have the opportunity to see you face to face again. And I recognize I come here at a time of real difficulty for Ukraine, as Russian missiles once again attack your civilian infrastructure and areas of civilian population thousands of kilometers away from the line of contact. I would like to very much put on record my admiration to you personally and to the other members of the Ukrainian government for your resilience in this time of attack and difficulty. Driving through the city and seeing a capital city plunged into darkness with sandbags at the windows of your fantastic buildings is heartbreaking. But when I see Ukrainians immediately finding an opportunity to go to cafes, to try and live their lives as normally as possible,